Енергоефективно, екологічно та зручно, так оцінили сонячну лавку. Останню новацію Ужгорода тутешні. Це перший поки єдина в місті лавиться сонячними панелями, яку встановили на набережній Незалежності для зарядки мобільних пристроїв через USB. Все, що потрібно, аби скористатися нею, під'єднати кабель. Удобно. От сонячні батареї заряджаються від світла, від сонця. Можна позарядити телефон і не треба йти кудись додому. Круто, в принципі, давно таких не вистачало. Обично сяде десь телефон позарядити, нема де. Ну, головне, щоб не вкрали. Та й все. Класна ідея, є зручно, є де підзарядити. В принципі, подобається. Ну, для молоді це хороша ідея, звісно. Ну, для туристів теж непогано. Чотири пристрої можна заряджати одразу, навіть коли похмура погода або темна пора доби, адже накопиченої в акумуляторі енергії вистачить. Лавка з сонячними панелями вироблена в Луцьку. Разом з доставкою та встановленням обійшлась у 20 тисяч гривень. Авторки ідеї – Ужгородки Ірина Міллер та Анна Сабадуш. Ми проходили навчання на акселераторі важливих ідей в смартпойнті і отримали фінансування від Міжнародного фонду міжнародної співпраці USAID. Це був виграний грант, проект на встановлення. В майбутньому, звісно, ми плануємо, ми хочемо, наш є мрія така, щоб Закарпаття, щоб Ужгород переходив на альтернативні джерела енергії. І для нас це не просто встановлення лавки, а це приклад ефективності використання альтернативних джерел енергії. Показати, що від енергії сонця ми можемо заряджатися не лише самі, а й можемо заряджати наші гаджети. Мета проекту не просто заряджати гаджети. Мета проекту – привернути увагу до альтернативних джерел енергії. Це лавка як взірець, як перший крок до діалогу з владою, з громадськістю. Адже ми хочемо, щоб влада до нас дослухалася, що такі речі дуже важливі для міста, для області в цілому. Адже альтернативна енергія, вона дешева. Не потрібно комунальні послуги платити, можна освітлювати вулиці, можна освітлювати дитячі будинки, нагрівати воду в дитячих садочках, можна ОСББ, прибудинкові території, все перевести на альтернативну енергію. За цим майбутнє. Для Ужгорода це перший досвід у запровадженні громадських екоідей, хоча в деяких містах України такі проекти успішно застосовуються. Перший крок зроблено. Аби цей приклад використання альтернативних видів енергії популяризувати в Ужгороді та Закарпатті, варто берегти поки що єдину сонячну лавку в місті. Звертаю до містян ініціаторки новації.